сказати, що це дуже велика втрата для рідних, для близьких і для всієї України, тому що то ціла епоха пройшла. І дуже буде не хватати всіх. Після того, як я прочитала кілька десятків некрологів, друзів, побратимів, посестер Ірини Чеки про неї, про її життя, про її земне життя, я зрозуміла, що це була людина, це є людина епохи. І це є людина, на яку багато хто хотів би бути схожим, якою ми хотіли бути, але бракує внутрішньої сили і волі, і свободи. Ірина Чека хотіла, щоб ми співали українською, щоб ми плекали українську культуру і не підтримували російську. Мене в миру ніколи мовчати. Нас немає чужих дітей. За ней звуки міських сирен. Заспівай мені гарних пісень. Ми прокинемо всі в один день від весняних і добрих вістей. Це взірець для нас. І мені, для мене вона була як частиною, ну, знаєте, як здоровий глузд для нас всіх. Для нас вона була дівчиною, яка надзвичайно багато старалася і робила для нашої країни. Один раз вона була в нашому навчальному закладі з своїм виступом для наших учнів. Її мама Оксана Цибух працює в нашому навчальному закладі. Дуже добре її знаю. І знаю, як вона хвилювалася і переживала за свою дочку вже останні багато років.